У Смілі відбувся семінар для бібліотечних працівників на базі Центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Завідуючі бібліотек області зібралися обговорити важливу тему – спроможність бібліотек у співпраці з владою і громадою. В листопаді минулого року у нас на обласному рівні відбувалися громадські такі круглі столи, громадські обговорення – бібліотека і громада, і співпраця з владою. Такі заходи відбувалися в усіх містечках нашої області – і потім такий заключний був в обласній бібліотеці імені Тараса Шевченка. І ми з Тетяною Анатоліною були запрошені також на цю зустріч, де виступала Тетяна Анатоліна як заступник міського голови. І вона запросила також всіх присутніх до нас у місто. Ну і ось буквально десь місяць назад нам зателефонували, що наше запрошення прийняте і у нас планується провести обласний семінар бібліотечних працівників усієї нашої області. Сьогодні от бібліотечні працівники області вже і керівництво обласної бібліотеки приїхали подивитися все-таки, як же ж прийняти досвід, подивитися, як насправді живуть зараз наші бібліотеки. На захід зібралися бібліотекарі з різних міст Черкащини, включаючи Черкаси, Городище, Кам'янку, Чорнобай та Корсунь, Шевченківський. Вони прибули, щоб обмінятися досвідом і вивчити найкращі практики з покращення умов роботи бібліотек в умовах обмеженого фінансування. На зустрічі була присутня заступниця міського голови Сміли Тетяна Карло, яка привітала учасників. Мені приємно, що на теренах нашої громади є ось така централізована бібліотека у нас. Ірина Анатоліївна очолює цей напрямок роботи. Ми намагаємося також підтримувати, працювати в тандемі. Відділ культури разом з бібліотечними установами планують роботу, проводять різноманітні заходи. Якби не повномасштабна війна, яка наступила, тут би теж був сьогодні зовсім інший дизайн і зовсім інше було б приміщення відремонтоване. Це було вже заплановано в бюджеті, але, на жаль, таким чином ми не можемо сьогодні це зробити. Сьогодні ми вам хочемо запропонувати відвідати 3 бібліотечні заклади, навіть 4, так? Які розташовані разом у приміщенні закладів освіти. Ми зробили реорганізацію і їх туди перемістили, тому що це є тісна співпраця і бібліотечних установ, і закладів освіти. Вони надавачі своїх послуг, вони залучають активно до роботи і шкільних бібліотекарів, дітей, громаду. Ми там зробили ремонти, нормальні умови, і сьогодні приємно туди заходити. Ми сьогодні хочемо вам презентувати ці заклади. Я вам щиро дякую, що ви завітали в нашу громаду. Перенесення філій до шкіл було важливим кроком для покращення доступу до культурних ресурсів і проведення різноманітних заходів. Гості відвідали всі 3 бібліотечні філії, поспілкувались з працівниками та в рамках екскурсії ознайомилися із сучасним протирадіаційним підземним укриттям на території однієї зі шкіл міста, яке зовсім нещодавно було введене в експлуатацію. В ньому теж планують проводити виїзні бібліотечні заходи. І вже в рамках круглого столу всі учасники ділилися враженнями від побаченого. Дуже багато верств населення не розуміє, що таке сьогодні сучасна бібліотека. Це інформаційно-просвітницький, дозвіллєвий, соціальний, психологічний центри. І хто хоче, хай прийде в ці бібліотеки, він багато чому навчиться. Він отримає масу, як то кажуть, психологічної розгрузки. Він прочитає нову книгу і поспілкується з людьми сучасними, які є настроєні на те, щоб наша Україна і подалі процвітала, особливо і як в культурному, так і в соціальному напрямку. Ми приклали багато зусиль для того, щоб місцева влада звернула увагу на те, в яких умовах працюють одна з кращих бібліотечних систем Черкаської області. Чому з кращих? Ви самі знаєте, що у них багато потужних проєктів, і бібліотека стала переможцем проєкту «Бібліотека року» серед середніх бібліотек за версією Української бібліотечної асоціації в минулому 23-му році. І влада запропонувала такий варіант переводу бібліотек філій з тих приміщень убогих, яких вони були, в гарні, прилаштовані в школах приміщення. На сьогодні ми бачимо прекрасний вихід
і ситуацій. Ця зустріч стала важливим кроком у напрямку розвитку бібліотечної системи та підвищення її ефективності в умовах сьогодення.